Фронтмен іван-блюзу Іван Денисенко – великий оригінал. При першому знайомстві так і каже – не лякайтеся, але ж я такий великий. Зріст має на увазі чи здібності – сама здогадайся, бо він філософ, мудрує по-хитрому. Деякі сентенції цього велетня дивують на межі із шоком. Наприклад, Іван певен, що від прогресу людство деградує. Від факсів, мобілок, пневматичних молотків та інших прибамбасів, які полегшують життя і розбещують людину. Ми розівчилися робити речі власними руками. Звідси й криза. Ми зараз появились, що можна взяти парки, виписати чек. Ну, не більше того. І поїхати на Кіпр. А сюди і біда наша. Я, звісно, лінивий чоловік, але я стараюсь хоч щось раз в житті зробити своїми руками. Хоч спробувати. Не вийде, і чого з ним? Ну, треба спробувати. То ж саме і тут. Треба просто взяти і ризикнути, щоб вийшло. Лінивий Іван – насправді професійний та досить успішний художник, учасник міжнародних пленерів і виставок у Греції, Польщі, Туреччині. Його роботи купують. І він певен – купуватимуть надалі, бо завжди знайдуться люди, що їх цікавить мистецтво. А продавати зроблене власноруч треба вміти і не соромитися. Це ще одне його переконання. Почему-то, знаете, искусство непродажное. Художник должен быть голодным. Я не знал ни одного художника, который был бы голоден. Надо уметь смело себя продавать, но тоже без заморочек. Малювати Іван почав у 3 роки, все підряд, і так, що батьки схопилися за голову. Знали б вони, що насправді їхній син мріє про музику. То, что я делаю вот сейчас, конечный мой результат, это то, к чему я стремился большое количество дней. Велика людина на прізвисько Іван Блюз неохоче викладає біографічні дані і знову ж таки з власних оригінальних переконань. Він каже, коли хтось добре виконує свою справу, нікому не цікаво, як його звати, коли народився, який назріст та решту лушпиння. Це тільки відволікає, а причаровує магія мистецтва. І коли ти побачив, що чоловік просто бере якийсь дерев'ях і починає робити фокуси з ним, и вот это привлекает, и хочется повторить. Это как, знаете, то же самое, что приходишь в цирк, видишь Амая Кракопяна, который начинает что-то своими руками создавать, увлекать. Саме тому, маючи досвід участі в авторському гурті, Іван обрав інший шлях. Разом із музикантами-однодумцями він грає те, що любить сам і любить більше за самого себе. Бітлз, Ролінг Стоунс, Маді Уотерса та Джиммі Гендрікса, Роя Орбісона, Лі Хукера та братів Гадюкіних. Класику року та блюзу. Ну скажіть, якого біса грати свою музику, коли можна виконувати видатні твори? От і вся відповідь. Репертуар у компанії «Іван Блюз» багатий, бо пісень гарних, кажуть, просто сила вселенна, і плейлист завжди різний. Точніше, плейлисту ніколи не буває, почасти вони навіть не знають, з чого почнуть концерт. Не домовляються, орієнтуються тільки на власні смаки. І коли просять зіграти «Гаррі Поттера» або «Таганку», розводять руками. Всі поють там «Стайвей ту Хевен», значить, треба взяти собі і зробити, тому що це хіт. Ні, я цього не придержувався, це вже якось само собою вийшло. Вот просто ну, настолько мне нравятся там какие-то песни, из тех, даже которые мы будем сегодня исполнять. От я настільки їх полюбив, що граю їх, я відчуваю определенне удовольствие. Грати всім відоме і мати претензії на виключно авторський підхід, як на Івана, безглуздя. Культові місця треба відтворювати в копієчку, як в оригіналі. Хоча рок, блюз і рок-н-рол все-таки залишають багато місця для імпровізацій. Цікаво, що красиву блюзову печаль музикант називає показухою і наполягає. Нам треба навчитися у негрів не лицемірити і продавати свої емоції. Вірний шлях виходу з кризи. Нам буде легше жити, якщо ми правильно навчимося робити показуху, навчимося у негрів. Мені подобається, як вони люблять свою грусть, всі свої якісь потери, превратити в шоу-бізнес, грубо говоря. Маді Уотерс,
Howlin' Wolf, Бука Лайт, мой любимый тоже. Іван Денисенко просто живий класик, бо його вже цитують. Наприклад, ось це. Клубна культура в Україні тільки народилася, їй треба купляти молочні кашки та міняти памперси. Та класиком він себе не називає, хоча й великий. Художників дивує, що він музикант, а музикантів, що вміє малювати. А він просто людина блюз, яка вважає себе щасливим чоловіком. Це щастя – робити те, що ти можеш.